Вертоліт із спецпризначенцями на виборчу дільницю у Коростень. Через можливі провокації прибули бійці підрозділу ТОР. У повній бойовій викладці десант спецпризначенців спустився з неба. В прямому сенсі силовиків направили на дільницю номер 64. Там боротьба триває між кандидатом від «Слуги народу» В'ячеславом Сігачовим та нардепами 8-го скликання Сергієм Пашинським та Володимиром Арєшенковим. Там нібито спостерігачі помітили, як члени однієї з виборчих дільниць просто в коридорі перезаповнювали протоколи і в такому вигляді намагалися їх здати. Представники іншої дільниці стверджують, свідки передавали протоколи невідомим особам, які не є членами окружної комісії. Обидва факти нині розслідує поліція. Люди з доброго дива беруть, переписують протоколи. На мої питання, які я задавав, відповіді, гарної відповіді я так і не отримав. Вони передавали їм протоколи, минуя, скажімо так, окружну виборчу комісію.